Останній день жовтня, вівторок, головні події краю до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вітаю вас. Впродовж випуску поговоримо сьогодні про таке. Смерть молодих людей на дорозі. Історія вбитих горем батьків. Новий досвід. Побачити життя після децентралізації. Лютуюча негода. Наслідки в області ліквідували. День тиші, спокою та молитви. Як закарпатці поминають померлих. Нововтворена ОТГ. Перші кроки та перші труднощі. Протест проти Хеллоуіну. Анонсована акція протесту не відбулася. В Ужгороді замінували авто місцевого прокурора. Вчора до поліції надійшла інформація про ймовірне замінування автомобіля у дворі загального користування на вулиці 8 березня. У поліції розповідають, їм вдалося встановити, що до дверей автомобіля Mitsubishi Pajero з боку водія невідомі приєднали предмет, схожий на гранату з запалом. Знахідку правоохоронці демонтували та направили на експертизу. Автомобіль доставлено на спецмайданчик Ужгородського відділу поліції. Батьки загиблих двох хлопців під час ДТП на трасі Київ-Чоп звернулися до журналістів М-студіо, щоб розповісти свою версію ДТП. Поїздка 16 січня цього року для молодиків стала останньою в житті. Двоє молодих хлопців, які тільки-но починали жити, загинули. Про невимовний біль втрати найрідніших у сюжеті далі. 37 кілометрів траси Одеса-Кучурган. Водій не впорався з керуванням. В'їхав в дерево. Один загиблий. Прокитнівський район Рівненської області. Занос авто на великій швидкості на мокрій дорозі з виносом на зустрічну смугу. П'ятеро загиблих. Харків. Автівку після зіткнення кидає на тротуар. Шестеро загиблих. Ні, не війна забирає масово людське життя, а ДТП. Щогодини в Україні гине дві особи саме під час дорожньо-транспортних. Траса Київ-Чоп, автомобіль заносить під фуру. Троє загиблих. 16 січня 2017 рік – судний день для пані Олі. Саме тоді обірвалося життя її 20-річного сина. Дитина була повна сил, енергії, планів на майбутнє. Але все це обірвало. Він поєднував інженерію із юриспруденцією. Дитина була обізнана всесторонньо і дуже, дуже цікава, розумна. Єдиний син – гордість сім'ї, який тільки-но починав жити. Майже рік минув, жінка досі не оговталася. Без сліз не може говорити про цей день і пан Анатолій. У той день в машині разом з Андрієм знаходився і його син Артур, так само юний хлопець. Якщо пані Оля має донечку, то у його сім'ї більше не залишилося ким пишатися. Про це мені тяжко розказувати, але що, як я вважаю. Якщо людина сідає за кермо в гололід зимою і несеться по дорозі, то і якщо в машині нікого нема, то, ну, мабуть, він не сповна розуму. А якщо він їде по слизькій дорозі, і в машині, в повній машині людей, то він потенційний вбивця. Батьки звинувачують чоловіка, який сидів за кермом. Батько одного із хлопців розповідає, був на місці ДТП за годину після. Я вже закінчував політехнічний університет, послідня сесія була. І вони з другом спішили, бо він ще поступив, бо у Барнові вчився в університеті. І він на другий день мав бути у Барнові на сесії. І він спішив. І як вони ту машину йшли по Блаблакару. Водій каміона що каже? Каже, я бачу, їх закрутило, я почав втікати в праву сторону свою. Він був, як оказалося пізніше, він був гружений кирпичом. Каміон дуже важкий і при торможінні він не може різко з рулем там повернути вправо-вліво, тому що його би розвернуло. Батьки не можуть змиритися, і їх можна зрозуміти. Кажуть, у справі багато незрозумілого, та й суд триває вже майже рік. Карта у цілому відеореєстраторі виявилася зламаною. Обидві сторони звинувачують один одного. Батьки загиблої жінки, що теж перебувала в автівці, а за кермом якої був її чоловік, кажуть наступне. Відеореєстратор викрали,
От, і коли ми спочатку на досудовому розслідуванні говорили, що дайте нам, покажіть, як воно було на відеореєстраторі, який відеореєстратор? Його нема. І в кінцевому результаті, коли потім зараз виявилося, що відеореєстратор ніби сам не дуже й пошкоджений, але маленька карта пам'яті розламлена. І це показує про те, що зовсім було не так, як його малюють, як його зараз цей, а всі інші зараз жмуть, бо Діма вбивця, Діма побив їхніх дітей. Хоча насправді діти були в одній вантажівці, одинаково були побиті. І питання було, хто з них виживе? Міг вижити будь-хто. У свою чергу, третя сторона, водій вантажівки, говорити на камеру відмовляється. Кожна сторона у справі стурбована процесом, одні звинувачують інших. Зрозуміти батьків можна, їхніх дітей не повернути. Судові засідання тривають, а для тих, хто щодня сідає за кермо, устами дітей. Водитель, не сиди з п'яним за руль, береги мою життя. Шановний водій, не розмовляй за кермом по телефону, це небезпечно. А шофер міндик відразу зутун. Повалені дерева, поламані огорожі, порвані лінії електропередач та зірвані покрівлі. Такими були наслідки негоди на Хущині. До прикладу, через сильні пориви вітру третина території селища Вишково мала перебої зі світлом впродовж 2 днів поспіль. А Шаян був повністю знеструмлений більш як на добу. Заручниками ситуації стали всі без винятку. Вікторія Василинець навідалась туди та має всі подробиці. У неділю 29 жовтня через негоду, зокрема через посильні пориви вітру, було повністю знеструмлено село Шаян Хуського району. Внаслідок буревію були поламані дерева, а також пошкоджено лінію електропередач. Як бачимо, білборди також повалені. Хоч синоптики й попереджали про негоду на території всього Закарпаття, однак ніхто не може бути готовий до її наслідків на всі 100%. Погодні умови погіршились ще наприкінці минулого тижня, а у неділю буревій наніс нищівного удару окремим населеним пунктам. У Шаяні все трапилось близько обіду. В результаті сильного буревію було повалено одне дерево, яке пошкодило нам лінію електропередачі, яка живить ціле село Шаян. Порвало 6 прольотів електроенергії. Оскільки дощ і сильні пориви вітру практично не вщухали до пізнього вечора, то залучити до роботи аварійні бригади обленерго, зокрема Хуцького РЕМу, вдалося лише наступного дня. Попередньо тут попрацювали лісівники. Ми своїми силами, дякуючи нашим місцевим лісникам, розчистили дерева, зрізали ще пару аварійних дерев. Хотів би ще від усіх жителів Шаян подякувати нашій Хуцькій районній державній адміністрації за швидке реагування. Завдяки їм вийшло сьогодні зробити ці всі відновлення, бо, наскільки я чув, по району багато є проблем, наробив вітер. Курортна зона Шаян більше як на добу залишилася без енергопостачання. А це кількатисячне місцеве населення разом із відпочивальниками стали заручниками ситуації. Оце ж вітер стався, дощ почав і не стало світла. Там поранений дріт, там ремонтують вже. Не знаю, щось вроді як поламалось чи порвалось, чи щось таке. Ми не знаємо, ми ж приїхали, нам те, що хазяйка розказала. У полоні непогоди опинилася практично вся територія Вишкова. Через буревій тутешні мали перебої зі світлом упродовж 2 днів поспіль. Трошки нас нажахала вчорашня негода. Справа в тому, що третя частина Вишкова, Шаян, Ракош, частина Яблунівки і Модіровш були відрізані від електропостачання. Зламалося тополя, пошкодила 9 прольотів лінії. Так само обрив, обломилося дерево, сосна біля реформатського кладовища. Частина Вишкова залишилася обесточеною. Тому є нехороші наслідки. До слова, ці наслідки можна було попередити, своєчасно обрізавши аварійні дерева. Їх обов'язково треба вирізувати, тому що вони вже досягли того віку, коли стають крихкими і створюють загрозу, небезпеку як для людей, так і для лінії електропередач. Фактично це би було завдання райавтодору, бо та земля, на якій вони знаходяться, це є власність
райавтодору, облавтодору, службі автомобільних доріг. На сьогоднішній день я вже пару разів звертався так до служби автомобільних доріг, так як це їхня, вони є в них на балансі. Просто так їх не можна взяти, зрізати. Але, на жаль, ніякої відповіді толкової, тим паче щось з цим зробити, вони навіть і не збираються. Наразі ми знаходимося біля входу в Хуський райавтодор. Начальника Дмитра Маді ми не застали на робочому місці, тож сьогодні без коментарів. Чому працівники «Укравтодору» не реагували на звернення та бездіяли тривалий час – питання, яке досі залишається риторичним. Повністю відновити енергопостачання у Шаєні електрикам вдалося лише після обідній час понеділка, 30 жовтня. Світло після буревію відновили у всіх селах Закарпаття. Без електропостачання днями залишилося 35 населених пунктів області. Станом на 6 ранку 31 жовтня від ПАТ «Закарпаттяобленерго» залучено 47 чоловік та 20 одиниць техніки. Всього для проведення аварійно-рятувальних робіт від управління ДСНС України в Закарпатській області було залучено 8 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. Прокуратура повернула державі з незаконного користування землі площею 20 гектарів вартістю понад 38 мільйонів гривень. За позовом Хуської місцевої прокуратури припинено право безоплатного користування землями державної власності на території Вишківської селищної ради Хуського району, виданий свого часу Закарпатському металургійному заводу. Останній ліквідований як юридична особа, а об'єкти нерухомого майна заводу перейшли новому власнику. Підставою для звернення місцевої прокуратури з позовом до суду стало протиправне користування земельною ділянкою без відповідних документів, що призвело до недоотримання коштів. На розгляд депутатів облради вноситься проект рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності відкриття залізничного сполучення за напрямком Рахів-Одеса-Рахів. Населені пункти Рахівщини мають надзвичайно потужний рекреаційний потенціал та унікальні для України природно-кліматичні умови. На їх території зосереджена велика кількість готельно-ресторанних комплексів, в тому числі гірськолижних баз відпочинку, сільських садиб, послугами яких користуються туристи з усіх областей України та зарубіжжя. Разом із тим, моніторинг туристичних потоків до Закарпатської області, проведений у 2016 році в рамках дослідження управлінням туризму і курортів облдержадміністрації, засвідчив, що одеський напрямок для Закарпатської області є перспективним, оскільки одесити входять в трійку найчастіших гостей нашої області. На Мукачівщині шукають чоловіка, який пішов з дому і зник. Юрик Василь Михайлович – мешканець села Копенівці. Поліцейські розпочали кримінальне розслідування і оголосили зниклого у розшук. Односельчанка зниклого повідомила, що востаннє бачила чоловіка 25 жовтня цього року. 54-річний Василь Юрик, як розповіли сусіди, проживав один. Прикмети зниклого – зріст 170-175 см середньої тілобудови, волосся темне, коротке. Був одягнений в джинси, синю сорочку, жилетку в'язану коричневого кольору. Кому відома будь-яка інформація про місце знаходження чоловіка, просять повідомляти на телефонну лінію 102. З кишені ужгородського студента зник мобільний телефон та $550 США, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. Паралельно з цим із заявою про зникнення пневматичного пістолету звернувся ще один студент-іноземець, котрий проживає за однією адресою з попереднім потерпілим. Він повідомив, що у той же період у нього зник пістолет. За цим фактом поліцейські розпочали слідство і відкрили два кримінальні провадження. За статтею 185 Кримінального кодексу України – крадіж. Крадієм виявився місцевий, раніше судимий за майнові злочини. В обласному центрі вандали пошкодили знак «Я люблю Ужгород». На цей раз невідомі розламали серце на встановленій фотозоні. Фото чергового акту вандалізму у самісінькому центрі Ужгорода опублікувала в мережі Facebook користувач Марія Кеслер. Нагадаю, це вже не вперше зловмисники приклали руку до даного напису. Всередині жовтня кілька букв уже були пошкоджені. До Тячівської ОТГ завітали сільські голови Міжгірщини, аби побачити, як розвивається район після децентралізації. Ремонтовані дороги, оновлені школи, нові спортивні зали – такими є здобутки об'єднання. Люди кажуть, жити стало набагато краще, адже тепер не потрібно просити кошти з району. Більше інформації вже в наступному сюжеті. Побачити, як розвивається Тячівська громада в умовах децентралізації, приїхали селищні голови Міжгірщини. Свою увагу акцентували на нещодавно відкритому спортивному комплексі.
об'єдналися 5 населених пунктів. І відповідно бюджет зріс з 10 мільйонів до 63 мільйонів гривень. Відповідно, збільшилися кошти на розвиток і самих населених пунктів. Заохочувати молодь до активного способу життя – одне з головних завдань. Адже здорова молодь – це здорова нація. У Вільхівській ОТГ після утворення об'єднаної громади вдалося привести школу до ладу. Нові парти, оновлена спортивна зала – все це наявне. Це сталий розвиток, це дає можливість громадам розвиватися і самоуправляти своїми територіями в усіх напрямках розвитку. Не треба чекати когось, що хтось прийде, хтось нормально, чи зробить, чи не зробить. Самі ми в цьому повинні набиратися і бути напрямовані на цей розвиток. Експерти вважають, такі заходи потрібно проводити для того, щоб підвищити обізнаність людей і розповісти, які все ж таки переваги від об'єднання отримує громада. Ми їм показували, як міняється школа, як міняється благоустрій, як може виглядати будівля сільської ради, як можуть працювати працівники в цій сільській раді, скільки коштів йде на матеріально-технічне забезпечення. Врешті-решт нам навіть вдалося показати, наскільки громада, тобто жителі сіл, бачачи зміни, які відбуваються в їхніх цілих пунктах, вливаються, готові допомагати, ідуть самі, пропонують якусь допомогу. Тобто вони хочуть стати частиною цих змін, вони готові долучатись до них. Сільські голови із Міжгірського району стверджують, поїздка для них була корисною. Дізнались багато нового. Дійсно, громади багаті, як ми сьогодні побачили. Хотілося, щоб було в нас не гірше. На жаль, зараз власних надходжень нам не вистачає. Ми не можемо собі дозволити того розвитку інфраструктури села, що дозволяють собі дані громади. Я вважаю, що сьогоднішня поїздка дійсно дала свій результат. У об'єднаній громаді кажуть також, що після об'єднання перестали просити кошти в району. В їхньому бюджеті є свої кошти для нагальних потреб та для розвитку. Перші кроки до реформи децентралізації влади зроблено на Перечинщині. Так, більше як півроку функціонує Перечинська ОТГ з центром у місті Перечин, до складу якої увійшли 4 сусідні села. Про результати та труднощі дивіться в сюжеті Ірини Ковальчук. 30 квітня 2017 року відбулись вибори у Перечинську територіально об'єднану громаду. За півроку функціонування повинні бути і перші результати. До громади увійшли, крім власне міста Перечин, сусідні села – Сімер, Сімерки, Зарічево та Ворочево, де проживають 12 тисяч 700 жителів. Можна сказати, що краще мало. Да. Тільки, якщо б нормально ціни поміняли на продуктивність, все би було добре. Не дуже я бачу, то правда. В селі Ворочево так лавку в нас вже видно, результат якийсь є. Який? Лавка. Ще не готова, але вже в процесі. Я взагалі не знав, що це таке. Поки що ще не відчула. Дуже багато обіцяли. Де-юре громада утворилася ще 10 жовтня 2016 року. Де-факто вибори пройшли 30 квітня 2017, а повноваження прийняли 18 травня, після першої сесії. За цей час працювали над організаційними питаннями. Зробити організаційні заходи щодо майбутнього функціонування громади, бо це не дуже просто. Це утворення нових відділів, розробка стратегії на кожний напрямок діяльності в сфері освіти, медицини, культури, благоустрою. То завдяки цьому ми мали час і маємо ще трошки часу до нового року, щоб ми собі все структуризували. Очільник ОТГ розповів і про труднощі, з якими зіткнулися у період становлення громади. Зависло у повітрі передача функцій по медицині, по культурі, по соціальному захисту, тому що поки що район не хоче віддавати ці повноваження, надіючи, що нам воно не перейде з нового року за фінансування. За час функціонування громади, а це понад півроку, є й позитивні напрацювання. Реконструкція двох котелень у Перечинській загальноосвітній школі та Заречівській. Це за кошти Державного фонду регіонального розвитку. За наші місцеві кошти у Сімері приблизно на 1 мільйон гривень вже проведений ремонт доріг. У Ворочеві завершуємо капітальний ремонт підвісного моста, який з Яної Перечин і Ворочево. Там проєктна вартість більше 200 тисяч гривень. У Перечині більше робіт зроблено, зокрема вулиць 5 відремонтовано.
Також закінчують реконструкцію Перечинського водопроводу. За два тижні планують запустити нову гілку мережі протяжністю 2,5 кілометри, що покращить водопостачання у місті. Вдалося покращити благоустрій не лише в Перечині, а в тих селах, які приєднались, за рахунок використання людей, які знаходяться на обліку центру зайнятості. Ми співфінансуємо роботи і таким чином покращуємо благоустрій, викошуємо придорожні території, десь зарослі кущів, дуже запущено це, думаю, люди бачать. На жаль, ще не все те, що би хотілося, можна зробити, бо фінансування у нас залишилось на рівні необ'єднаної громади на 2017 році. До редакції М-Студіо звернувся чоловік, який повідомив, що в ніч з 28 на 29 жовтня обікрали молитовний дім, який знаходиться по вулиці Ужгородській, 4 в Мукачеві. Зловмисники вкрали 3 звукові колонки, 2 фірми «Берінджер» та 1 «Роял». Звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про цю подію, телефонувати за номером телефону 050 286 38 35. Із 1 листопада на Закарпатті заборонено вилов риби на зимувальних ямах. Про це повідомляє Державне агентство рибного господарства України. За порушення правил рибальства на зимувальних ямах передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. Зимувальні ями – це місце масового скупчення риб у заглибленнях річок і озер в зимовий період. У нацпарку Сенневир на Закарпатті вже по-зимовому сніжно. Останні дні другого місяця осені на території національного парку відзначилися снігопадами і пониженням нічної температури до мінус 3 градусів за Цельсієм. Щоправда, це тимчасово. За прогнозами синоптиків, з 2 листопада очікується підвищення температури до плюс 3, плюс 5 градусів за Цельсієм. Дискусії довкола відзначення Хеллоуіну не вщухають досі. В Ужгороді містяни хотіли провести акцію протесту з вимогами скасувати його святкування. На протест прийшла моя колега Тетяна Легеза, проте учасників там не побачила. Чому так, вона розкаже вже в наступному сюжеті. Акція протесту проти урочистих святкувань Хеллоуіну так і не відбулася. До міської ради, де й мав відбутися захід, із протестувальників так ніхто і не з'явився. Акцію організатори планували провести з самого ранку, але замість противників свята Геллоуіну на місці зустрічі тільки вуличні прибиральники та робітники. Як нам повідомила організаторка, планує звернутися з цим питанням до міського голови Ужгорода Богдана Андрієва. Хочу піти на прийом до пана Андрієва, з цього питання може зреагує, прислухається, хоча навряд чи він буде відміняти. Власне, проти нечисті вулицями міста, септо манер відзначення Геллоуіну, виступають і священики. Кажуть, що переодягання в різних перевертнів та відьом не відлякують злі сили в цей день, як прийнято вважати, а навпаки провокують. Сьогодні люди показують, візуалізують, можливо, в якийсь жартівливий спосіб, але все-таки в злу силу. І дуже шкода, що День святих перетворився у передень вшанування або призивання якогось лиха. Найкращий спосіб, аби якось оминути вплив злого духа, це не загравати зі злим. Втім, волонтери руху підтримки закарпатських військових для доброї справи використовують навіть таку можливість. Напередодні 1 листопада організували локацію у Босуркані. Смаколиками та лотереєю заробляють кошти для потреб вояків 128-ї бригади. 1 листопада в Україні, як і в всьому християнському світі, відзначатимуть День всіх святих та День пам'яті померлих. Це свято бере початок з традиції католицької церкви. Українці в цей день відвідують могили своїх родичів та близьких. Як закарпатці готуються до 1 листопада, дивіться в наступному сюжеті. Наприкінці жовтня та у перші дні листопада християни відвідують літургію у храмах, згадують всіх шанованих церквою святих та моляться за упокій померлих. Честь треба віддати мертвим, обов'язково. Хто не частує мертвих, жити тяжко. Ви розумієте? То один раз на рік, і треба б віддати честь близьким, знайомим людям. Традиційно на Хуському міському кладовищі у каплиці всіх святих відбувається акафист за упокій померлих, після якого служить за упокійну літургію. Зазвичай хустян приходить сюди чимало, кожен з квітами та свічками. Однак переважна більшість таки моляться на місцях поховань наодинці чи у колі найближчих родичів. Напередодні ж поминального дня люди також масово відвідують цвинтар, аби упорядкувати могили. Треба прибрати пам'ятник,
і вважати старших, молодших. Ти вже що відійшли від нас. І все, пам'ятальний день, це держить, вся Європа держить. Так що кожен мусить до цього доходити. Квіти садимо, в середу йдемо палити свічки. Треба красиво, як кажуть, похарити могили, запалити свічку і побажати вічний спокій і царство блаженної нашим усопшим. Треба їй затопитися могилами і подивити, за якими нема кому, бо є такі багато людей. Треба, не треба оставити без нагляду. Люди приходять на кладовище для того, аби прибрати могили своїх рідних, близьких та друзів та поставити живі квіти. На центральному кладовищі Ужгорода Кальварії так само тривають роботи. Для впорядкування задіяли і спецтехніку. На сьогоднішній день працює у нас зараз на даний момент Борвіно, Кальварія, Радванка, Горяни. Ну, ті кладовища ми стараємося вивозити сміття з місць, де люди виносять їх. Значить, працює 23 чоловіка по прибиранню, працює 5 одиниць техніки. Це ЗІЛ, це ГАРС, трактор. І цього року нам придбала міська рада один такий ескаватор новий ми маємо. Закупили з погрузчиком. Він трошки нам суттєво облегшує роботу, якби. У ці дні і не тільки закликають ужгородців дотримуватись правил і не викидати сміття будь-де. Тобто цей період трошки важкий тим, що десь незручності. Ми розуміємо людей, що кожен хоче під'їхати на автотранспорті до прямо до могили і так далі, так зручніше. Ну, хочу сказати вам, що от коли особливо 31-го і 1-го ми ще прибираємо, дуже важка проблема з тим транспорт. Дуже багато. Всі йдуть на своєму транспорті, заїжджають на територію кладовища, роблять пробку. Техніка стоїть, люди стоять. На жаль, ми не можемо, не в змозі своєчасно прибрати сміття. Вже 1 листопада люди, приходячи на цвинтарі, вшановуватимуть пам'ять померлих свіжими квітами та запаленими свічками. Хто ж не має змоги відвідати кладовище, священики радять поставити свічку в себе вдома або ж помолитися в церкві. Ось таким повідомленням я завершую випуск. Тільки приємних звісток вам бажаю. В студії для вас працював Євгеній Пасічник. Бувайте, вже скоро побачимось на телеканалі М-Студіо.